Іди, іди, та нема, нема, іди, іди, кажу, блядь! Хай, блядь! Якось шанс був, а? Конечно, блядь! Конечно, конечно, так хорошо! Дай, дай! Дай! О, хорошо! Ай, блядь! Не ругай, не ругай! Хлопни, хлопни! Хлопни, ёбай, хлопни! Ой-ой-ой! Ой, блядь, как опасно! Напрыгни, ёлки-палки. Что? Перекури. Души, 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 души его! Души! Руки бери! Дай! Того меня! Дай! Дай! Дай пас, блядь! Шлопни, ёбай, за тебе! Добрый день! Ёбай, на рону бить! Да, было жовта! Понимаете? Ні одного атаки не було, а собі гупом собі провезли би. На рівному, да, Міш? На рівному місці, йоп, приймай. Не ругайся. Зимай, поджимай, поджимай. Ні одного моменту не було. Там взагалі моментів не було. То так, це момент. А провести як? Та й забив. Поїздом чи чим? Електричкою. Електричкою, електричкою провезли. Приводи м'яч! Подивись на очі! Очі подкрий, блядь! Сам! Блядь! А? Давай, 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 не включай! Добро! Хорош! Дітей заберіть, Коля! Дітей заберіть! Дай! Дай далі, блядь! Хорош! А що, вчора волейбол був, чи що? Да. А, Маруся йде, да? Шлопни! Іди! А чим Маруся не пішов до того ж? Олег! Олег! Це ти не волейбол грати у пісках там. Іди сам, бамбук! Куди рукою? Там був порушник, конечно. Послідствие, що порушне буде. Ай-ай-ай, Ваня! Алло, да. Девочки, уберіть своїх дітей, будь ласка. Голову подними. Середина, середина, игрок, середина! Сам, Ваня! Хорош! Хей! Саме, дай, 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 блядь! Хай, блядь! Дай, не дай, м'яч! Дай, дай, дай! Хорош, сам, сам! Іди сам, кажу, дай, дай! Хай, блядь! Ваня, Ваня, Ваня! Ваня є, ти, блядь! Маруся, блядь! Дай бровку! Ти що, сам йдеш? Іде сам. Люк поїмо, сам цей привіз, бля. Це ж не волейбол грати. Було, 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 було 100%. А Володик де? Володик курить, да? Той місце стояв і ждав, так? Місце стояв і ждав. Сам, гол! Хорош! Шлюбни, Ваня! А ти бачиш, куди Сереж? Ти бачиш, куди побіг, вороті, куди побіг? А ви прийдемо, це добре, що він не... По пиву побіг. По пиву, так.